Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. В Україні стартувала прем'єра історичного пригодницького фільму «Довбуш». Зараз команда мандрує Україною з презентацією кінострічки. Нині вони у Дніпрі. Зараз поряд зі мною ексклюзивні гості. Режисер фільму Олесь Санін та актор Лузер Тверський. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Слава Україні! Героям слава. Тож, ми знаємо, що розпочали зйомку фільму ще 5 років тому. Чому тільки зараз відбулася прем'єра? Ну, спочатку зупинила пандемія, ковід, і ми мусили зупинитися були в виробництві фільму, тому що зйомки неможливо було проводити. Пізніше там були складності організації до зйомок, виробництва, частини знімальної групи треба було переформатувати, так само фінансування картини. Ну, і вже фінальну частину роботи ми вже робили під час повномасштабного вторгнення. Це було зв'язано з звуком. Монтаж повністю був закінчений, але запис музики, оркестру – величезна робота ще з комп'ютерною графікою картини. Ну і тому ми ще затримались до цього часу. Я більше 1,5 року тому, коли ми евакуювали групу до Львову, я сказав, що фільм можливо показати тільки перемоги, після перемоги. Але зараз ми переконані вже, що перемога духу настала. Ми вже ніколи не здамося. Ми будемо опиратися до останнього. Ми зараз знаходимося в місті фортеці фактично. Тому ми от приїжджаємо до глядача. Ми були в Харкові вчора, сьогодні в Дніпрі. Далі відправляємося до Запоріжжя, Одеси. І от поруч в мене сидить товариш мій, актор, який знімався в фільмі, в епізоді невеликому, але дуже важливому для фільму, в ролі Бешта. Я забираю ваш текст, я знаю. Лу мав вчора відправлятись назад після прем'єри в Києві, мав повертатись до Лос-Анджелеса, але відмовився і сказав, я їду разом з вами побачити ту Україну. Лузе, розкажіть, як ви потрапили на цю роль і чому саме ця роль, роль Бешта? Can you tell us how you came to take this role and why Besht himself? Well, I got the role. They wanted someone more famous and more handsome. Вони шукали когось начебто більш відомого і привабливого, ніж мене, але мене знайшли. Я в цьому ролі збирався без попереднього діалогу, без бачення сценарію. Просто мене попросили поспівати хасидський нігун молитви. Я тоді його зробив і виконав його відправу. І мене приймали, і для мене це була мрія мого життя. Можна я вас ще одну історію переповім, власне, чому, як, і згадав Лу про те, як ми шукали. Справді ця роль дуже важлива в самій картині, хоча вона невеликий епізод, але для мене був дуже цікавий, коли я вивчав матеріали про Довбуша. Ми натрапили на велику частину епосу і документальних фактів про те, що в Олекса Довбуша був дружок в горах. Єврей, схимник, який там жив, з яким він спілкувався, він іноді відходив від ватаги, говорив з ним. Пізніше я почав досліджувати літературу, яка про це була написана, і знайшли великий пласт літератури, письменники, які про це писали. Був лауреат Нобелівської премії з літератури Шмуель Агнон, який написав ціле оповідання про це. Пізніше я знайшов ще інші апокрифи, а потім величезний масив власне єврейської літератури про того, хто. І це не просто Бешт. Справжнє ім'я цього персонажа історичного, про кого йдеться, Ізраїль Бельшем Тов. Для кожного єврея це священне ім'я, і це людина, засновник хасидизму. Тобто це, коли ти з цим стикаєшся, звичайно, що в мене стояло питання вивчити цей весь матеріал, вивчити цей пласт культури, історії, як це взагалі могло статися, що це таке. Є книги священні, які вважаються про життя Бельшем Това, якому розповідається багато новел, власне, з його розповіді, які присвячені зустрічі з опришками, з Олексою. І він відомий тим, що коли він вже став великим проповідником, став першим цадиком, то він проповідував, тримаючи в руках люльку Бешта. І казав, що Олекса мені подарував люльку, і це була як частина його таких проповідей про світ, про все інакше. І це загадка величезна. Мені було це дуже важливо, цікаво пізнати. І ось як вибрати роль?
ну, хто це виконає. І була величезна, величезна в нас от така... От я хочу запитати, до речі, чи, що спільного між Лузер Тверські та Бальшаль у житті? Я зараз вам якраз оце докажу, що... В нас кастинг-агентства в Європі, в Німеччині, в Ізраїлі збилися з них, шукаючи на роль. Мені пропонували різних абсолютно акторів. І от я, як сказав Лу, я попросив акторів просто заспівати «Нігун». Хто казав, що це таке, очевидно, що він не підходив. Хто так, прийшліть нотки, скажіть текст, ми вам заспіваємо все, що хочеш, теж не виходило. І, власне, коли Лу прислав, я зрозумів, що це, власне, та людина, яка мусить зіграти. Але була одна деталь. Вже коли в нас була підписана угода, контракт на те, що він приїжджає, він згодився, як голівудський артист, але згодився на всі найменші гонорари і прилетіти, він мені написав лист, коли вже відправлявся, каже: «Олесю, я хочу, щоб ти знав одну річ, але я не хотів, щоб вона раніше впливала на вибір тебе як актора. Я прямий нащадок Бешта в 9-му поколінні». Лузере, тобто ви маєте якісь здібності до магії та лікування? So you have some, being the descendant of Besh, you must have some sort of abilities, and magical abilities or healing abilities of your own. Oh, no pressure. I think everybody has. Це дуже цікаве питання. Я вважаю, що всі мають такі цілительські здібності. Особливість Балшентова була те, що він душу цілив. Він людей лікував саме душевно. І він давав людям, особливо євреїв, які жили в той час в селах в Україні, він дав їм можливість і доступу до юдаїзму, який вони могли не отримати десь інше. Тобто це він був завжди дуже позитивний. І фактично це, чого я сюди приїхав. Я також хочу ці позитивні наслідки по Україні показати через цього фільму. Показати світові, що далі життя існує, що люди ходять в кінотеатрах цей фільм дивитися. І я фактично як цілитель зараз духовний допомагаю Україні. Пане Олесю, власне, американського актора залучили чи залучали польських? Так, і скільки звичайно. Всього акторів у вас задіяно? Так, в нас головні ролі виконали Сергій Стрєльніков, грав Олексу Довбуша, його брата Івана грав Олексій Гнатковський. Це, до речі, потрясаючий дебют в фільмі, я думаю, що багато хто це оцінить. Дар'я Плахті грала Марічку Дзвінчукову, кохану Олекси Довбуша, але в нас ще Шляхту грала Агата Бузик, польська, європейська, голівудська актриса. Ми, до речі, всі зйомки ділили з двома знімальними майданчиками. Один в Польщі, інший в Голівуді. Це ціла логістика у нас була цієї історії. Поцікавтесь, вона фантастична актриса і дуже-дуже, ну якби, так помагала нашій картині у всіх відношеннях. Матеуш Костюкевич, один з так само зірок польсько-європейського кіно, багаторазовий лауреат Золотого Орла, це такий найвищий приз є в Польщі, і декілька його фільмів, до речі, були номінантами на Оскар від Польщі, і на останньому цьому прийнятті Американської кіноакадемії, минулому Оскарі, його картина, ну, де він грав головну роль, була номінантом на Оскар від Польщі в категорії «Кращий іншомовний фільм». І він там єдиний з усієї публіки, яка була, був з синьо-жовтим прапором, робив, що заборонено, але насправді політичні вважаються, вони заяви в підтримку України, то він дуже нас підтримує. Ще Гетьмана Потоцького грав Єжи Шейбаль, це теж легенда театральна, кінематографічна Польщі. Тобто дуже багато нам допомагали. Окрім того, в нас навіть в епізодичних ролях грали, ну, глядачі там навіть пізнають, може, когось з дуже відомих людей. І справді ролі опришків, вони теж дуже важливі для картини. У нас грали просто зірки українського кіно. Народні артисти, лауреати Шевченківських премій, в яких самі великі здобутки як артистів і так далі. Тобто команда фільму дуже багата на зірок. У нас навіть глядачі можуть їх побачити.
Але в нас, я ще раз повторюсь, була велика така дружня співпраця з нашими польськими колегами. Навіть в момент, коли почалось повномасштабне вторгнення, вони просто підставили плече і велику частину роботи, зв'язану з озвученням фільму, з комп'ютерною графікою, фіналізацією для кінотеатрів, робила Польща. А де, до речі, знімали, в яких регіонах, на яких локаціях? Так, ми знімали, звичайно, в тих місцях, які пов'язані з життям Опришки, в Олекси Довбуша, в Карпатах, але шукали ті місця, де ще Карпати, отакі були недоторкані, дикі практично, самі особлювали саму багато енергію. Багато ще таких місць залишилося не в Україні? Не так багато, тому що, чесно вам скажу, коли злітає камера, тепер дрони всі знають. Цивілізація вона попадає. Да, і ми бачимо ці випалені шматки лісу, вирубані, і це нам було досить складно знаходити, але ми знайшли. Це, ну, для глядача може якось простіше буде звучати назви. Це біля Драгобрата, Ясеня, Коломия, Космач, Микуличин. От всі, ну, скелі Довбуша, камінь Довбуша, стежка Довбуша. Звичайно, ми могли це обходити, але частково нам прийшлось робити. Ми збудували декорації на висоті там майже, ну, вище 1900 метрів. Вже на цьому ж рівні знаходяться найвищі вершини Карпат, там Піпіван, Говерла. Ми фактично були в рівень з цими горами. І це дуже важливо було для картини, тому що, звичайно, це величезна енергія, куди є фільм. Фільм – це епічний цей твір, це історія про легенду. Звичайно, я вивчив величезну кількість матеріалів. На кіно мені зараз багато говорять після прем'єри в Києві, там, в Львові, Франківську, що в нього можна просто приходити, дивитися, як на живий музей, машину часу от початку 18 століття. Було дуже багато роботи проведено, але все ж таки для мене було важливо донести історію духу, історію. От ми говоримо весь час сьогодні, слава Україні, відповідаємо героям слава. От, власне, мій фільм – це є історія про героїв, кого ми цими героями вважаємо, хто стає цими героями, про славу, яка іноді руйнує людей, яка іноді переслідує тебе самого, і навіть про ім'я самого героя, що воно іноді може бути більше, ніж він сам. Ну, я сподіваюся, що глядачі, які потраплять в кіно, це побачать, відчують, але це... Ну, а, це, до речі, це ваша історія легенда. Про Довбуша, вона так відрізняється від цієї, про яку пишуть історики та легенди? Якби вона не відрізнялась, не було би сенсу знімати. Звичайно, що є багато документів про і прототипів того великого легендарного героя, про кого складно дуже багато оповідань. Написані десятки творів літератури і інакше. Але кожен з цих авторів створював свою легенду, свій епос, так як він бачив. Якщо досліджувати ці народні легенди в Карпатах, то кожна з них розповідає начебто про взагалі різних людей і в різному часі. Тобто це такий фактично збірний образ героя, опришків. Іноді він схожий на якогось міфічного там Ахилеса, на півбога, але в нього був реальний прототип, якого в документах винайшли Володимир Винниченко, пізніше Володимир Грабовецький, академік історії, і він знайшов прототипа цієї історії по кримінальним справам, які в Речі Посполитій були проти ворога тодішньої держави Олексія Добощука або Олексія Довбуша. І вивчаючи ці матеріали, звичайно, ми дуже багато на них спирались. Але ще раз повторюсь, це не байопік, не документальний фільм, це ще одна кінематографічна легенда з любов'ю, зрадою, погонями, викраденнями і так далі, але в яку я вкладав трошечки більше, ніж звичайний екшен. Це велика-велика історична картина-легенда. Лузаре, власне, хочу запитати у вас, от ми заговорили про локації, про краєвиди, що вам запам'яталося найбільше в Україні? І от, власне, можливо, є якась ваша улюблена сцена? І як вам працювалося з українськими акторами, з українською знімальною групою? So the locations were quite difficult. Дуже цікаве питання якраз стосовно місця знаходження. Воно співпадає з питанням, що було для мене найбільш цікава чи складна сценарія. Мабуть, найбільш пам'ятаються ті зйомки, які відбулися в Карпатах, де мені треба було пірнати в річці. Я пам'ятаю, що вона була архі-архі холодна. І воно дуже швидка течія, і я така людина невеликого росту і масштабність, і мене запросто ріка би могла змити.
Два такі українські солідні вікінги мене супроводжували до ріки і тоді забрали звідтіля, щоб я не пропав десь у водоспаді. Але було дуже цікаво і мені було дуже сподобалося. Щодо акторів і знімальної групи, я хочу сказати, що це один з найкращих команд, з яким я де-будь працював. Дуже-дуже професійні і дуже компетентні, здібні. Всі там працювали, як скажені, викладали все, що могли у виконанні своїх ролів. Нам тонус надавав герой Сергій Стрельников, який там віджимався, натягувався на турніки і все решта. І ми всі відчували, що ми недостатньо працюємо. Тобто нас просто надихав на місці рівному. Але взагалі я геть задоволений і тільки маю приємні спогади. And it was very, very beautiful. The scenery, the area is gorgeous. Що мене також вражало, ну, краєвиди однозначно. Це Карпати, це просто дивовижні, було дуже-дуже, ну, просто прекрасний краєвид. Але мене вразило те, що я ходжу тими стежками і ходжу на цій землі, де ходив мій прапрапрапрапрадід Бешт. І це також моя земля. Бо моя бабуся, мама моєї мами, сама з Надвірної. Тобто це ці краї, звідки мої предки родом також. Що хотіла ще запитати? Глядачеві завжди цікаво дізнатися, що відбувається за кулісами під час зйомок. І хочеться, щоб ви нам сьогодні цю завісу трішки привідкрили. От ви говорите, стрибати там у холодну річку, їздити верхи, стріляти з різних видів зброї. Фехтувати, це ж цьому треба вчитися півжиття, як мінімум. Ну, звичайно, це питання вибору і так далі. В мене фактично всі виконавці ролей, вони всі атлети, я так можу сказати. Якщо це, крім того, що вони фантастичні артисти, і це було перше. Але до деяких сцен, наприклад, як ми вже знали, треба було готуватися заздалегідь. І ну, ми навіть рахували по відстаням. Сергій Стрельников до деяких сцен готувався півтора роки. Ми почали спочатку репетиції з каскадерами невеликої групи, в залах. Треба було розвивати спеціальні м'язи, окрім драматичної техніки, звичайно. Ну, тому що зброя, якою він володів, бартка, надзвичайно складна, одна з найскладніших зброй, напевно, в світі. У нас були консультанти, наші знайомі, друзі, каскадери, з якими ми навіть разом співпрацювали, які працювали в картині «Вікінг». Ну, можливо, ви бачили серіал, чи хтось про нього знає. Так. Там знімалася славна українка з Канади, і вона співпродюсер картини. Я з нею говорив, спілкувались, і ми, коли вийшли на контакт спільної роботи, і сподівалися, що нам якось вдасться цей досвід використати, виявилося, що вони нам допомагали, але ми цей шлях пройшли вже набагато далі. Вони сказали, ви, хлопці, це вже пішли далі, ніж ми готувалися. І ми в такій співпраці працювали. Окремо, ще десь за півроку до однієї сцен, Матеуш Костюкевич займався навіть спеціальною школою фехтування, називається «Польська хрестова школа». Вона відроджується в Польщі, ну, просто... А зброя у фільмі справжня бойова? Це таке специфічне питання. У всіх абсолютно видах зброї, які були в кадрі, були реальні живі прототипи, які виготовлялися з металу, ну, з сталі і так далі, ковані, гострі. Паралельно в них існували дублери, які були зроблені з титану. Пізніше були дублери, зроблені, які полегшували матеріали. Деякі там у нас були сплави спеціальні, досить складні, але на основі алюмінію. Потім були такі самі гумові і так далі, і так далі, і так далі. А костюми? Величезна кількість зброї. Це все спеціально виготовлялося, ну, для фільму майстрами. Ми його брали, але в Україні це цілі майстерні, які це виготовляють. Костюми, вже декорації. Ви сказали, що багато істориків залучали до співпраці з вами. Ну, як вдалося з реквізитом, хто допоміг? Так само ми залучали велику кількість консультантів, істориків, в мистецтво і так далі, тому що дуже мало від цієї епохи збереглося. Ми працювали з фахівцями із Польщі, Словаччини, Угорщини, Австрії для того, щоб знайти ці всі зразки. Звичайно, що України по всіх музеях, які цю епоху досліджували, найдавніші речі, які в нас були, ми робили зліпки з хрестів, всяких чересів, ну все, що було найдавніше, найважливіше.
Ми працювали там, навіть в нас декорацію одну з колиб будували, окрім наших декораторів, ще реставратори архітектури, які, наприклад, там реставрували пам'ятку ЮНЕСКО, це церкву святого Юра в Дрогобичі, які mm-hmm. досліджували цю техніку, культуру. І ми зробили коли декорацію, ми навіть лишили там на місці, на горі над Дрогобратом. І вже по фільму я сказав, давайте залишимо. Ми домовились з самим заповідником, щоб ця декорація лишилась. Вона, ну крім того, що гарна, ще місце, де можу просто переховатися, вона сама по собі гарна. І дехто вже зараз люди приходять, навіть музейники, консультанти, кажуть, Боже, знайшли, це неможливо, знайшли початку 18 століття живу восьмикутну колибу, вона от ні сир варять, отут пастухи проходять, так що навіть вона живе вже окремим життям поза фільмом. І так багато-багато речей, про які можна говорити. Ми про це, напевно, розкажемо, створимо якусь книжку, у нас велика буде виставка в Києві, можливо, ще в Європу вона переїде, де будуть костюми, реквізит, декорації, ескізів, у нас величезна кількість розкадровок, де будемо розказувати про створення самого. Це те, що ще попереду. І, власне, небагато залишається ефірного часу, хотіли би почути думку як режисера, так і актора. Чому варто сходити на фільм «Довбуш»? What's the other option? Barbie? Ти каже, яка інша опція? Барбі, мабуть. Because it's for me personally, I think it's never been, no one has ever For my character, I don't want to speak for this. This is a big film, it's an important historical film. I don't think it's my place to comment on something that important, especially during this time. But I think that the Baal Shem Tov has never been put on film. It's never been portrayed before. The relationship has never been portrayed before. The close relationship between Ukrainian and legends has never been portrayed before. It's only opportunity to see something like this, and I think people should do it. Дуже важлива річ, і дуже цікава річ спостерігати і подивитись. And I think найкращі фільми мають розважати, мають інформувати і мають мати якісь важливі значимість. Я думаю, в цьому фільмі всі три складові відображені, і візуально це просто потрясаючий фільм, і варто його дивитись. Ну, мені майже немає що додати до того, що сказав Лу. Ну, просто справді картина має всі ці якості, якби розважальні, цікаві, в ній глядач побачить захопливу для себе історію. А вже як хтось захоче глибше зрозуміти, поринути там в історію, зрозуміти героя, для когось стане цікаво ще якісь додаткові якби пласти цієї історії, він це побачить так само. Тобто фільм сам зроблений для якнайширшої аудиторії, для тих, для кого просто важлива там історія пригод чи екшену, так само для людей, можливо, які там глибоко вивчають історію там рідного краю, чи ще для кожного буде там можливість побачити щось для себе важливе. Перш за все, це захоплива історія характерів, героїв, любові, смерті і вибору, перед яким стає кожен з нас. І фільм неочікувано для мене зараз став дуже актуальним. Дуже багато текстів, фраз буквально з фільму, діалогів – це те, що цікавить зараз. І зараз вже можна купувати квитки в українські кінотеатри. Так, зараз можна купувати квитки у всіх кінотеатрах. І повторюсь, що в нас зараз синхронно відбуваються ще прем'єри і покази вже в 7 країнах в світі. Це країни Балтії, Чехія, Словаччина, Німеччина, Ізраїль і Корея почали прокат синхронно з Україною своїми національними мовами і українською мовою. І так само ми відразу після цієї прем'єри їдемо, показуємо фільм, хто не може купити квитки в кінотеатр. Це воїни, які знаходяться на передовій, військові частини, госпіталі, місця, дислокації, тренування і так далі. Кінотеатр. Ми для них спеціально робимо таку групу з пересувними кінотеатрами, які будуть їздити, показувати фільм, власне, для них теж. Дякую вам, пане Олесю Сенкі-Лузер, за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, Олесь Санін, режисер кінострічки «Довбуш» та актор Лузер Тверські сьогодні були в гостях у студії. Це ЕТР, також наші інші авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому YouTube. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.